Це стосується всіх наших споживачів, і юридичних, і фізичних, місто і село. В середньому не збільшиться на 10%, на 10%. От для, якщо наведемо для прикладу, якщо от візьмемо обласний центр і райцентри, міста і райцентри, було 29,71 копійка, стало 32,71. Тобто на 2 гривні на 7 копійок подорожчало. Це майже 10%. В селах і селах міського типу, значить, було 16,22, стало 17,86. Подорожчання відбулось через ріст цін на енергоносії, пальномастильні матеріали, а також у зв'язку із зростанням мінімальної заробітної плати. За самоукупністю телефонного зв'язку у місті, каже Роман Лісович, підприємство виходить майже на нуль. А от у селах та селищах телефонний зв'язок і надалі для підприємства збитковий. Востаннє тарифи на стаціонарний телефон піднімали минулого року і теж у два етапи – у травні та вересні. Проте, окрім зростання цін, є і зниження. З 1 липня встановити телефон і для населення, і для юридичних осіб буде дешевше. Одне, що нас радує, що зменшиться плата на установку телефонів. Якщо було 120, то зараз вийде 84 гривні за установку для населення. І там тарифи також зменшені для юридичних осіб. Якщо було 300 гривень, зараз буде 150.